Перш за все, сам інструмент, і в принципі звучання його. Тобто, ти по-іншому до нього прислухаєшся, ти по-іншому на нього реагуєш. Тобто, це не струнні, які мають таки, свою якусь специфіку там, чи духові, це абсолютно інший інструмент, як би не здавалося. Ось, і, звичайно, це те, це емоційність, яка завжди є присутня в солісті. Завжди вони намагаються якомога яскравіше показати якісь свої чи вступи, чи якісь такі. Кульмінаційні моменти, а власне з цим інструментом досить складно в принципі якимось чином проявляти свої емоції, і тому соліст максимально стриманий максимально. І тут, власне, оцей контакт очі в очі є ну, на 100-200 таким пріоритетним і важливим. Тому в цьому така особливість і специфіка і десь те, до чого треба звикнути. В принципі, вживу слухати навіть вже не говориться про якусь взаємодію про співпрацю, але і чути, бачити цей інструмент, пробувати цю магію, як вона взагалі твориться. Насправді я до кінця не розумію, як вона твориться, але те, що це досить складно і має свою таку особливу специфіку, це факт. Це інструмент настільки цікавий, що до нього можна підключити якусь свою ну, якусь примочку, і він буде звучати по-іншому. Тобто воно додає для нього якогось такої своєї барви. Тобто це може бути і як такий класичний репертуар, так само я думаю, що всякими цими штучками сучасними модними для електронних інструментів можна робити просто різні дива і чудеса. Подивитись на цей інструмент, познайомитися з ним ближче. Мені здається, що можна буде віднайти в собі якесь бажання, спробувати принаймні.